Зберігач фондової групи Миколаївського обласного краєзнавчого музею Максим Гранченко показує настінні годинники. Каже, більшість з них передали закладу містяни. Цей найстаріший із тих, що є у фонді. Він був зроблений в 1897 році. Він був зроблений на території сучасної Польщі. На назву він має відповідно німецькою, бо ми знаємо, це тоді незалежної Польщі не існувало. Трішки виділяється від годинників свого часу, бо не дивлячись на суворий класичний дизайн, та такої круглої форми, а не прямокутної, як зазвичай. А цей годинник періоду 60-70-х років 20-го століття, говорить Гранченко. Це вуличний годинник, він найбільший, який є в нас в фондах, він в діаметрі більше, ніж півметри. Його підвішували десь на громадських будівлях чи в публічних місцях. Головна зберігачка фондів музею Лілія Редька каже, в колекції закладу годинники різних періодів – від кінця 19 століття до сучасності. От ви бачите тут годинники радянського періоду, да? Ви бачите, що вони такі більш класичної форми, такі кантові, стандартні. А от годинники до радянського періоду, навіть до революційного, вони такі навіяні таким романтизмом конфігурації такої, та? Тобто вони чимось оздоблені, якісь колони, такі гарні маятники. На цьому рубежі століть, кінця 19-го, початку 20-го століття, було дуже модно серед мешканців міста на той час привозити якісь дуже гарні предмети іноземного виробництва з Європи. Ось такі кишенькові годинники швейцарського виробництва могла собі дозволити лише заможна людина, каже Лілія Редька. Це могла бути людина дворянського походження або дуже заможний мещанин, да? Тому що нас в основному мещані, да, мешкали в місті Миколаєві та області. Серед годинників для особистого носіння, до 1930-х років більшу частину складали годинники кишенькові. Бо хоча наручні годинники з'явилися ще в 19 столітті, аж до 30-40-х років 10-го століття вони не мали популярності. Згодом, каже, на Миколаївщині наручні годинники повністю витіснили кишенькові, адже серійне виробництво останніх майже припинилось. А це годинники кінця 20-го, початку 21-го століття. Один із них показує Лілія Редька. Як прикрасу, це на такій цепочці, да, носили. А якщо треба подивитися, котра година, то оці крильця отак розкриваються, і ось табло з цифрами. Жінка каже, активно містяни передавали музею свої годинники до повномасштабної війни. З її початком надходжень нових годинників не було. Ну, зараз приносять, на жаль, більш такі воєнні деталі якісь, да? Якісь фрагменти, осколки, джевелінів, зброї сучасної, тубуси від зброї. Можливо, це якось у людей зараз на часі, це болить. За словами Лілії Редьки, збереження цих годинників – важлива місія, адже вони допомагають краще зрозуміти той чи інший період історії. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.